Кошулинський здатен об'єднати не тільки націоналістичного виборця, але і консервативного виборця, і державницького виборця. Тобто він уособлює в собі реально того кандидата, який може бути, ну, от кандидатом від українців. От українці, які шукали, за кого би проголосувати, є за кого. Людина, яка не має негативу. Ну, звісно, що зараз наші політичні опоненти, я там вже в інтернеті читав, ну таку якусь маячню шуку, вже до того хочуть доколупатися, до того. Ну немає. Кошулинський ні антирейтингу, ні будь-якого негативу. Дивіться, людина, яка, по-перше, з початку 90-х років в націоналістичному русі, він пройшов непростий життєвий шлях, він був заробітчанином, тобто він знає, як то заробляти, як то кажуть, на цей хліб, і забезпечувати свою родину. Він же от чверть століття приблизно є в націоналістичному середовищі як організатор, як менеджер, як діяч. Коли Руслан був віце-спікером українського парламенту і після втечі Януковича, він дві доби, можна сказати, був основною керівною фігурою в країні, якого визнавав світ. Бо Янукович втік, Рибак втік, Азаров втік і Калєтнік, перший заступник Рибака, голови Верховної Ради, так само втік. Тобто реально на той час Кошулинський керував країною. І його завданням було одне – зібрати парламент для того, щоб ухвалити рішення про передачу влади від Януковича. І Кошулинський це зробив, незважаючи на… Він зробив це відмінно, незважаючи на те, що навіть були загрози його життю. Тобто це ж було не просто, у нас же ж не було більшість там в парламенті. Це треба було тих регіоналів притягнути туди. І Кошулинський зумів знайти і ті слова, і його вміння як керівника, організатора, незважаючи на всякі залякування, він дуже достойно себе повів. Ну і після того, як завершилася його каденція, як народного депутата, як віце-спікера, він отримав повістку до війська. І він не ховався, маючи великі можливості, от давайте будемо відверті, уникнути можливості йти на фронт, а навіть якщо і йти на фронт, то бодай би йти там, я вже не говорю, офіцером, генералом він міг іти за званням і отримати якісь відповідні посади. Руслан пішов простим сержантом і півтора роки прослужив простим сержантом, артилеристом, учасником є бойових дій. Поява Руслана Кошулинського, вона зразу змішала карти на столі отих всіх гравців, які вже все спланували, вже собі розуміли, яким чином вони там будуть дурити українців і перемагати. І тут українці, які постійно задавали собі риторичне запитання, а нема за кого голосувати, ну нема вибору, то ми показали, що для українців є вибір. Це є Руслан Кошулинський. Руслан Кошулинський – вибір український.